Лишень уявіть, ви приходите додому, а в оселі панує аромат смачної вечері, яку готували не ви і навіть не ваші рідні. Колись це, звісно, була суцільна вигадка, нині ж реальність. З появою мультиварок життя багатьох родин стало простішим. Хто б міг подумати, що японська рисоварка, котру у 30-х роках минулого століття винайшли винятково для польової кухні, стрімко завоює місце на кухнях домашніх. Отже, про мультиварку, її функціонал та як правильно обрати, за мить будемо говорити з Тетяною Бровенко, експертом з якості побутової техніки, кандидатом технічних наук. Доброго ранку, пані Тетяно. Доброго ранку. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Власне, Денис анонсував, що будемо сьогодні загалом говорити про мультиварку. Але хотілося б насамперед трошки інше запитання поставити. Ось заходимо в магазин побутової техніки або ж в інтернет-магазин, тут значення немає, і бачимо надзвичайно велику кількість різноманітних девайсів для кухні. Як зрозуміти, які ось дійсно нам необхідні, а які це так, просто забаганка? Добрий ранок. Насправді девайсів дуже багато. Світ рухається вперед, і зараз є можливість для створення мультикухонь. Угу. Тобто один якийсь пристрій дає можливість приготувати абсолютно всі технологічні обробки. Смаження, варіння, тушкування, на пару, дуже низьке приготування. Тобто може замінити і плиту, і духову шафу. Так, угу. так. Блендер так само. І от, зокрема, мультиварки зараз в такому напрямі рухаються. Абсолютно правильно ви сказали. Вона виникла з рисоварки, але сьогодні функції, які дають можливість, від однієї до 55. Угу. Чи є потреба в 55 функцій? В мультиварці? В мультиварці, так. Ось, це цікаве питання. Ну, взагалі 10. Це оптимальна така кількість – 10. Угу. Варіння звичайне. Краще брати мультиварку, скороварку, тобто з підвищеним тиском. Вариться швидше, десь відсотків на 20-30. Але треба тут теж застереження мати технічні в основному. Тобто це підвищений тиск, є клапан для скидання цього підвищеного тиску. І треба бути уважним до нього, оскільки є висока температура цієї пари, є така травматична, скажімо, сторона справи, перша. Друге, треба дивитися на корпус. Якщо корпус металічний, то це більш надійний, але більш дорогий пристрій. А якщо пластиковий? Пластиковий більш дешевий, да, але він гріється теж. Тобто він гріється також. Мультиварка взагалі-то кастрюля в кастрюлі, якщо, так скажімо, просто на неї подивитися. І ця ємність всередині може бути антипригарна, керамічна або тефлонова. Яка краще? На рахунок кращості треба взагалі взяти, власне, саму цю ємність, потримати в руках. Якщо витягнути її з мультиварки, так розумію? Так. О, витягнути, боже, яка, десь ви теж господарка, якоюсь мірою, так? Витягнути. Тобто не всі мультиварки оснащені ручками. Оці кастрюльки не всі ручками. Тобто є просто циліндр, який досить незручно виймати. І от якщо ви вже бачите, що там є ручки, то це вже пристойний апарат. Більше 2 міліметрів товщина – вже кращий апарат. Якщо тонший і нержавіюча зовні, то довше нагрівається, не так рівномірно. Тобто торт уже буде пригорати. Ви сказали ось за торт, так, Денисе? Цікаво, що можна приготувати в мультиварці? Тому що, як на мене, це досить таке обмежене коло рецептів, там каша, можливо, суп. Не знаю. Взагалі виробники дають книжки до 200 рецептів. З рецептами? Так, до 200 рецептів. Ну, я вам чесно скажу, дуже рідко хто читає інструкції до мультиварок. Раптом щось не так іде, то тоді заходять в інструкцію і дивляться, як же ж там якусь іншу ситуацію виправити таким чи іншим чином. А взагалі дуже рідко. Тушкування, м'ясо, овочі, риба. Є сьогодні мультиварки, які дають можливість коптити м'ясо, рибу. Да. Ну, а висока домашніх кухня. Домашніх умовах. Так. Купляють коптильні дими, рідини. І розташовують продукти ці на решітках спеціальних. Так, для варіння на пару. Вона не спеціально для коптіння, але для варіння на пару. Заливають якусь кількість цієї рідини і закривають. Треба що звернути теж увагу? Герметичні гумки повинні бути. Тобто гума повинна бути належному, ніяких тріщин, якихось там зазубрин, якихось напливів не повинно бути. Тобто герметично. І ще є один момент, який треба теж дуже уважно враховувати. Розташування самої мультиварки на кухні. Оскільки є підвищений тиск, я вам сказала, скидати пару треба деякий час, то цей пар рухається вгору і може зіпсувати меблі, які розташовані над тривалий час. Тобто її треба так розташувати, щоб це була якась витяжка недалеко, щоб не було особливо дерев'яних меблів, які потім можуть деформуватися від постійного впливу гарячої пари. Далі ще такий момент – збірник конденсату. Теж частина конденсату.
збирається, і гарні пристрої теж оснащені таким збірником. Його треба кожен раз мити після приготування. Тобто догляд за мультиваркою теж якийсь займає час. Мультиварка економить начебто наш час приготування. Тобто ти... Як часто мити? Щоразу. Щоразу після? Так. Щоразу після. Там запах накопичується, так розумію, і він може передаватися до іншої Абсолютно страви. Абсолютно точно, так. Да. Це накопичуються аромати, бо ароматичні речовини – це литкі речовини, це ефіри, які розчиняються, ну, не розчиняються, якоюсь мірою знаходяться в цих конденсатах, і вони потім можуть давати непритаманні, ну, будете молекулярну кухню готувати якоюсь мірою. Це перше. Друге, якщо тривалий час вона не використовується, а залишилась, то може з'явитися затхлий запах, який теж, ну, нова їжа отримає цей смак. Це не варто. Що стосується антипригарного покриття, повернемось до нього. Це покриття керамічне краще, але якщо ця кастрюля впаде, то вона трісне. Що стосується тефлонового, воно тоньше, безперечно, але його можна в посудомийній машині мити. Теж є в своїй переваги. Ми зачепили тему вибору мультиварки. І от домогосподиня приходить магазин, і який саме об'єм їй потрібен? Чи від яких об'ємів вони стартують і до якого об'єму максимально? Треба визначити склад сім'ї. От настрої. Нам досить мультиварки 3 літри. Тому що все одно 100% не використовується, 0,85 приблизно. Цього досить. Але починається від 1 літра навіть. І з одним режимом приготування, як ви кажете, гарніру, каші. Можна використовувати до 6 літрів навіть. Є виробники до 6 літрів, професійні до 19 літрів. Але це великі вже ж такі в закладах ресторанного господарства користуються. Чи можемо ми назвати мультиварку кухонним девайсом простим у використанні? Чи тут все-таки потрібно мати певні навички? З якими проблемами водночас можуть, які проблеми можуть спіткати новачків? Простий. Простий в використанні. Є два види регулювання. Механічний і регулювання електронне. Отут треба теж застереження сказати, що електронне, якщо ви вибираєте електронне є регулювання, то треба обов'язково з'ясувати, чи є блокування. Бо діти завжди намагаються теж керувати, приймати участь у приготуванні, якщо в сім'ї є. І вони можуть ці налаштування збити або взагалі, скажімо, втручатися в процес небажаний. Ви думаєте, що вас обід готується, а діти вже приклали свої маленькі ручки до цього процесу. Треба теж уважно бути. Безперечно, є море виборів, які абсолютно в автоматичному режимі підтримують процес і не вимагають втручання людини. Але це не стосується перших страв. Оскільки інгредієнти готуються в різний час, то скороварка не підходить. Треба, звичайно, брати мультиварку. Бо ти відкриваєш, заклав одні інгредієнти, приварились вони до напівготовності, інші інгредієнти. За 5 хвилин до закінчення треба внести якісь інші інгредієнти. Тобто весь час. Вона в цьому відношенні. Ну, я вам хочу сказати, що страви перші в мультиварці, ну, як на мій погляд, виходять досить одноманітні. Вони такі нуднуваті трохи. Тобто хочете сказати, що суп від супа різнитися не буде, залежно. Слабенько буде різнитись, так. От уявіть собі, вже зараз домогосподарки Києва, які дивляться нашу програму, зацікавились покупкою мультиварки. І я думаю, у них є одне питання. Як же вгадати, скільки інгредієнтів, наприклад, води або того ж м'яса треба покласти туди, щоб приготувати, наприклад, той же борщ? Так. Виробники так само працюють над цим питанням. Є мірні лінійки, в які вказано на одну порцію, на дві, в самих на чашах, я так розумію. Так, так, так. Потім є окремі чашки, які не завжди окремо інколи входять до складу власне мультиварки, а інколи як окрема опція. Можна купувати і теж вимірювати для того, щоб працювати саме з цим об'ємом кастрюлі, який передбачений в мультиварці. Дивіться, пані Тетяна, до завершення нашої розмови залишається не так вже багато часу, буквально лічені хвилини, але розпочали ми з вами з того, що порівнювали скороварку і мультиварку. Давайте наостанок вже так докладно роз'яснимо. Скороварка вам потрібна, якщо вам треба те й те й те, а мультиварка згодиться, якщо пріоритеті у вас ось такі ось речі. Мультиварка, тире, скороварка. Гарніри, тушкування, приготування м'яса, риби, овочів, плову. Це прекрасно. Якщо ви готуєте тільки перші страви, просто звичайна базова мультиварка. Можна використовувати мультиварку як хлібопічку. Замішувати тісто вона вам не буде, але випече тісто. Або якісь інші борошняні вироби. Теж прекрасно виходять. Мультиварка для приготування на пару. Скороварка. Годиться. Теж. Мультиварка для приготування... Йогуртів. Йогуртів.
40 градусів, оптимальні умови для розвитку цих мікроорганізмів, бактерій, які підтримують життя. Але стаканчики не входять. Це теж окрема опція, яку треба теж купити. Топлене молоко, ряженка, кефіри, сметани – це перелік, який можна теж в мультиварці приготувати. Що ж, пані Тетяно, дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, за те, що роз'яснили всі моменти, що стосуються мультиварок, скороварок. Я ж нагадаю нашим телеглядачам, що із Тетяною Бровенко, експертом з якості побутової техніки і кандидатом технічних наук, говорили про те, як правильно обрати мультиварку, а також про те, наскільки корисною вона може бути в господарстві.